Так, ну що ж, можна я покажу, що ми купуємо? Можна. Ну добре. Ось. Ти все рівно щодня будеш їсти. До мене приходять учасники клубу Ростику там. Я от не знаю, як мені там зараз стартувати, бо я маю поїздки, подорожі. Я завжди кажу, подумайте логічно. Виходь, ламай стереотипи. Я пишаюся тими людьми, які роблять щось більше заради того, щоб стати ще кращою версією. Правда, він здавав волосся. Це не є основним показником. Але вітаміни, мінерали, як показує аналіз, збиті. Ось. І це проблема. Тобто ці умови не можна назвати ідеальними для зросту саме цієї рослинки. Але вона там виросла. Запалився тим, щоб зробити раз та на все життя. Прикольно, вона така каже, мій ніньо, вона мені говорить, мій хлопчику, вийди, будь ласка, бо тут не можна, типу, бо тут камери. І щойно, буквально от сьогодні, розкажу вам живу історію. Приходить до мене клієнт і каже, Ростику, я хочу змінитися, і я розумію, що мені треба більше часу. Я кажу, чому ви так думаєте? Я показав тобі щойно дерево. Це дерево було створене в важких умовах. Камені довкола, багато всього, як перешкод. Пташки, які могли поцупати насіння, зруйнувати максимально все, що там росло. Тобто ці умови не можна назвати ідеальними для зросту саме цієї рослинки. Але вона там виросла, зробила міцнющий стовбур, який зараз працює на неї, який її втримує, який її підтримує, який допомагає їй бути нею. Але вона все більше розквітає, вона не зупиняється, листя потужні, питає більше сонця, більше проростає. І це виглядає дуже епічно. А те, коли ти купуєш вазоночок, ти його поливаєш, ти за ним доглядаєш, ти йому даєш все, що він потребує. А по факту, що ти отримуєш? Він починає вимахуватись. Інкубаторні умови. Та скотина починає вимахуватись, починає скидати листочки. То забагато вологи, то замало вітру, то забагато сонця, то замало сонця. Блін, інкубаторні умови вирощують таку нинзу, яка формує нестабільність, несталість, витребеньки такі, знаєш, слово дуже класне зараз можна долучити, витребеньки. З цим треба бути дуже пильним, пильною. Дивись саме на це, запускайся в цьому потоці і рухайся на максимальний наповнений процес розвитку. Виходь з зони комфорту, де тобі трішки, можливо, не комфортно. Якщо ти себе ловиш на інкубаторності, виходь, ламай стереотипи. Я пишаюся тими людьми, які роблять щось більше заради того, щоб стати ще кращою версією себе і потім подальшому підтримують своїми історіями, надихають всіх людей довкола. Оце сила, оце розум. За скільки часу я змінюсь, Ростику? За скільки часу я змінюся? З таким запитанням приходить 90% людей. Більшість з них розуміють, що зміна – це показники актуальні на сьогоднішній день і майбутнє крапка Б, точка Б, та? Тобто досягнена майбутньому. І от коли ми бачимо з людьми їхню ситуацію актуальну, ми можемо виявити приблизно, скільки часу нам треба буде. І щойно, буквально от сьогодні, розкажу вам живу історію. Приходить до мене клієнт і каже, Ростику,
я хочу змінитися. Я розумію, що мені треба більше часу. Я кажу, чому ви так думаєте? Він каже, у мене діабет другого типу, ти про це розповідав в трансляції. В мене холестерин, ліпідопротеїн низької високої щільності, розбиті вщент. Мається на увазі їх баланс. Аналізи вітамінів просто в дефіцитах. Правда, він здавав волосся, це не є основним показником. Але вітаміни, мінерали, як показує аналіз, збиті. Ось. І це проблема для нього. Він вважає, що це сильна проблема. І каже, я готовий заходити на 9 місяців персонального супроводу, але мені трішки не зрозуміло, чого я зможу досягнути. Показники стартові. 1,77 м, наскільки я не помиляюсь. Можливо, я десь зараз збрешу, так? Дозвольте мені збрехати, бо я сьогодні оформляв дуже багато програм. Він 1,77 м, вагу точно пам'ятаю. 106 кілограм, 105,6, отак, 105,6. Щоб ви розуміли, його показник, який зараз відображається, це показник його попередніх дій. То, що він робив колись, заради того, щоб здобути свій результат, приводило його до того, що вага лише зростала, хвороби акумульовувалися. Я кажу, дивіться, зараз ваша талія при вазі там 106 кілограм складає майже 120, бо це ситне наповнення, водянка. А ситне ожиріння. З цим треба працювати. Я йому про це говорю чітко. Але тут є перевага. Ми швидко скинемо вагу. Він такий, блін, так класно. Я кажу, насправді це не дуже класно. Бо взагалі регенерація всіх клітин печінки, якщо перейти в раціональне харчування в шкалу там плюс 3, плюс 5, півроку. Півроку максимально дотично пробувати дати реабсорбувати все тіло, дозволити йому це робити, так? Тобто є багато нюансів. Не просто так взяти їсти, ще треба відслідковувати, є діарея, нема діареї, тобто який кал, яка сича, потовиділення, спрага, голод. Ті всі показники треба відслідковувати. І ось, кажу, якщо б ми з вами візьмемось серйозно, за півроку ми досягнемо, не варто брати 9 місяців. Він каже, блін, а як? В чому секрет? Того, що я швидко схудну. Я кажу, дивіться, якщо до мене прийшла би жінка в такому стані, у жінки найбільш тонші гормони, які відповідають за схуднення, вони тонко сконструйовані, побудовані. А у вас, як в нас, і в мене, в чоловіків, трішки агресивніше. Тому що ми можемо допомогти нашому тілу входити в критичні стани набагато легше, ніж жінкам. Можна зрозуміти, що жінка – це творіння Бога, яке творить інших людей, так? Тобто там не може бути швидких змін, таких, знаєте, взяв, змінив. Тому зараз я йому почав розповідати, він був здивований, все ж таки він взяв 9 місяців. Але, чому він взяв 9 місяців? Бо я йому кажу, дивіться, ви зараз знаходитесь на мінус 4. На мінус 4. Коли ви знаходитесь на мінус 4, це означає, що нам потрібно долати щебель за щеблем. Тобто, ви раніше просто брали, накидувались на дієти, на харчування, особливо там агресивні дієти, такі як Аткінсона, кето-дієти, веганська, вегетаріанська, фрукторіанська, сірникова, голівудська. Та срав пес, тих дієт зараз тільки що просто. Причому ВОЗ, Всесвітня організація здоров'я, вважає, що одна з найкорисніших дієт – це є середземноморська, оскільки вона дає найбільше показників якісних стосовно довголіття, життя і тому подібних штук. Прикольно, добре. Зробимо висновок, що це так. Клас, супер. Що далі? Далі система, по якій він почав аналізувати свою силу духу. Я кажу, скільки разів ви пробували? Ростик, років 10 пробую схуднути. Які результати? Плюс 30 кілограм загальному. Тобто проактивна людина дивиться назад, бачить свої мінуси, бачить свої проблемні зони, ділянки. І, відповідно, від тих проблемних ділянок відштовхується. І робить такий висновок. Каже, я справді робив дуже агресивно. Я справді занадто багато вкладав зусиль у свою трансформацію. А саме зусиль на силі волі. Ці випробування сили волі нікому не потрібні. Взагалі нікому. Така штука, вона не потрібна ні тобі, ні мені. Я маю на увазі, до тебе зараз звертаюся. Тим більше,
нашому учаснику. Давайте зараз ми проаналізуємо, чому він вибрав довший проміжок. Я йому сказав, дивіться, ми можемо зараз діяти на 80%. Результат, який ми досягнемо, буде орієнтований на 95-99% успіху і в подальшому пролонгації цього успіху впродовж життя. Ну ж круто, правда? Або ми зараз зафіксуємось, наприклад, на супершвидкому ритмі, на суперекспрес-ритмі, і почнемо в подальшому не розуміти, як це відбувається. Ми схуднемо, отримуємо заряд до здоров'я, але в подальшому мозок не звикне до цього. Або, можливо, не буде все розуміти. Бо тут проходить так, що розробка програм і паралельно навчання, з яким ми працюємо. Ось це паралельне навчання – це така штука, коли людина своїм мозком розуміє до деталей, до кореня, що працює з внутрішнього боку. Як воно працює, яким чином йде активація, що взагалі не працює і де були помилки. Так, це теж важливий фактор. Багато людей просто не знають, що відбувається, в чому проблема, що вони роблять неправильно. Хоча всі про це говорять, що це правильно, а це для них неправильно. Для всіх більшість речей просто неправильні, розумієш? Кажуть, пити молоко, ти п'єш, бо всі так кажуть, це корисно, там кальцій. А воно тобі має більше кальцію, більше запальних процесів в твоєму тілі. Не працює, викинути. Багато речей треба дезбалансовувати, багато речей треба збалансовувати, щоб виграти в цій такій непереможній складовій. Ну, чому кажу непереможній, та? Ти запитаєш. Все дуже просто. Тому що це гра у життя. Ти переходиш у формат гри у життя, розумієш? Тобто, ти все рівно щодня будеш їсти. До мене приходять учасники клубу Ростику там. Я от не знаю, як мені там зараз стартувати, бо я маю поїздки, подорожі. Я завжди кажу, подумайте логічно. От зараз просто зупиніться і подумайте. Ви розпочинаєте зміну того, що ви робите щодня. Кожен день ви харчуєтесь. Кожен день у вас є якась активність. Або немає енергії, або є енергія. Так? Або немає активності, або є вона. Ви зараз концентруєтесь на те, що ви не можете цього зробити. Ви не можете цього зробити. Ви концентруєтесь на те, що якісь там обставини будуть на це впливати. Тепер зупиняємось і дивимось з другого боку. Виходимо з борща і дивимось, як він вариться. Так? Ви постійно вмикаєте харчування, тому що це вже якби звичка, ви звикли, це рутинно. Харчування приносить певні емоції, харчування – це своєрідна безпека. Харчування. Так? Ми можемо зробити висновок, що харчування – це корисно, харчування – це круто, харчування – це прикольно. Тепер перемикаємось. Чому наш учасник зайшов на 9 місяців? Повернемося до цього обговорення. Чому він взяв не 6 місяців, а 9? Як я йому рекомендував, кажу, за 6 впораємось. Він настільки запалився тим, щоб зробити раз та на все життя, він сказав, якщо я за 9 місяців Ростику досягну результату, я його зможу підтримувати роками, я не буду бігати за своїм голодом, за своїми спокусами, я буду більш стресостійкою людиною, я готовий проінвестувати і рік. Тому що я 10 років, як той зайчик, сам собі стаю на лапку, роблю від того боляче і бігаю по капканах. Я не хочу цього робити. Але я розумію, що я не впораюсь сам. Мій мозок мною керує, це нормально. Мозок хоче забезпечити наше тіло всіма нутрієнтами. Коли ми голодні, це не означає, що ти маєш з'їсти купу глюкози. Ні. Це означає, що ти маєш з'їсти мінерали, вітаміни та нутрієнти. Ось що ти маєш з'їсти. А більшість людей, на жаль, дивляться лише на оту бокову панель. Не роби так. Бери приклад з нашого нового учасника. І він, знаєте, я впевнений, що досягне результату. Тому що, та, його старт буде аж на, так, раз, два, на п'ятий день з моменту комунікації впродовж порядку черги. Але вже збираються дані, вже його адаптація проходить, вже він з нами, вже він в тусовці, вже він зі мною в персональній комунікації. Тому що, коли він навчиться, я от впевнений, що такі люди, вони можуть через рік-два, як правило, я бачу тенденцію, писати Ростику, Боже,
красота, моє самопочуття, моя форма. Дивись, я виглядаю класно, прикольно. Я при тому ситий, наповнений енергією, життям, стресостійкий. І мені здається, що я почав більше подобатись протилежній статі, так? Вау! Невже це не вартує тих пару хвилин роздумів і прийняття важливого рішення? До мене приходять люди, я був в шоці просто. Приходить людина і каже: Ростику, я готовий. В мене є проблема, в мене нема грошей. І він каже: я не хочу навіть слухати, що ти мені зараз робиш якусь знижку, я хочу брати по повній. Я кажу: вау, дуже цікаво, бо люди переважно там знижки просять, або ще щось таке, або там взагалі хочуть безкоштовно щось, та? То ми їм даємо там певні міні-курси, там без мого дотику, без мого супроводу. Він каже: ні, ні в якому разі. Я просто хочу прямо стартувати. Я знайду гроші, дай мені 2 дні. І вони знаходять гроші, вони стартують. Я питаю: чому? В чому прикол? Він каже: коли я розумію, що там 300-500 євро, ну це іспанець, для них такі тарифи, 300-500 євро змінить моє життя, зробить мене сильнішою людиною, я порву моїх конкурентів просто так, в мене буде дуже багато енергії, я їх порву вщент, я виграю цю битву, а в подальшому буду моїми перемогами наповнювати моє життя і також фінансову складову. Це клас! Це класно, тому що людина мислить, що це інвестиція, і наскільки в нього вже цей бізнес в голові, наскільки вже ця губка пропитана бізнесом, наскільки він готовий до цього йти, наскільки він готовий цим жити, це мене не перестає захоплювати. Я таких історій дуже багато. Тому зараз посил такий: якщо ти маєш ціль, проаналізував свої стани на сьогоднішній день, найкраще це робити шкалою раціонального харчування. Вбий просто гуглі, шкала раціонального харчування, можливо, вже коли ти дивишся це відео, вона буде доступна. Тому що я її дам безкоштовно для всіх людей. Я хочу, щоб люди себе знаходили і знали в подальшому кроки, які їм допоможуть вийти з замкнутого кола. От що я хочу зробити. Тому шкала раціонального харчування покаже тобі. Це не тому, щоб пантуватись, та? Ну, якийсь там, можливо, рейтинг зачіпатиме твоїх близьких, друзів, та? Ти там будеш з ними конкурувати. Але це зовсім не для цього. Це для насолоди, це для задоволення, це для базового задоволення всіх потреб твого організму, і в подальшому твій організм задовільняє твою енергію, стресостійкість, сталість. Ну, ти проаналізував, що далі робити, Ростику? Все просто. Далі ти знову входиш в потік, далі ти знову активовуєшся, починаєш долучати нутрієнти, ті, про які я завжди говорю. Для певного етапу певні нутрієнти. Вивчай завжди уважно кожен мій влог, кожне відео, бо ми з тобою маємо вибудувати ланцюжок. Якщо ти взявся за цей непростий, нелегкий шлях, але такий рутинний в нашому житті, прикинь, от це так непросто, а з одного боку, це так рутинно, бо ми їмо щоденно, та? Але не просто змінити, як кажуть іспанці, наші абітуси. Непросто. Ми тоді відчуваємо спад, ми тоді відчуваємо, як все або виростає, або піднімається. Так, хтось тут щось запустив, якусь систему. Тобто, коли ти їш добре, ти відчуваєш приплив енергії. Коли ти їш погано, ти відчуваєш спад енергії. І тут ніяк, ні вліво, ні вправо, взагалі, просто. Це важливий елемент, важливе розуміння, що харчування є базою. Бувало в тебе таке, поїв погано, та? Ну і все, понесло. Погане харчування привело тебе до поганого стану, самопочуття поганого. Вліво-вправо, вперед-назад і все. Розслабон, перегорання. Такого не повинно бути. Повинна бути чітка, розуміюча система, в якій твій мозок, твоє тіло не буде тебе брехати. О, дивіться, який дядя сильний, мужній, великий, керує цим автомобілем. Тому, будь ласка, зараз проаналізуй, в якому ти стані знаходишся, і поступово до свого стану долучай з моїх вебінарів та трансляцій необхідні нутрієнти.
Це тобі допоможе розібратися хоча б в базовому статусі, а в подальшому вже входити в професійний рівень. Я їх називаю раціональна еліта. Це не люди, які мають купу грошей, це люди, які мають багато розуму, довіри до світу і позитивного натхнення. І я впевнений, що ти до таких відносишся. А ну лайкни, якщо ти відносишся до таких людей. Постав плюс, постав коментар, і далі ми будемо з тобою вже вести комунікацію. А я заходжу за кавомашинкою! А ну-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 
Знаходимося на розпродажі, тут 25 років святкує супермаркет, чому б не взяти зі знижкою без податків. Та? Тобто, ну, прикольно, зараз подивимось, вибираємо. Маємо зараз надію купити ось цю кавомашину, ось таку. Але треба спитати її різницю з тою, яка в нас є. Оце важливо, тому що ми хочемо, щоб також наші клієнти куштували каву. Одна з є кавомашина, яка вже поламалася. І клієнти деколи просять каву, а ми не можемо зробити. І втрачається відповідно якась така міні-репутація виходить. Бо клієнти хочуть, а ти не можеш дати. Ну, це я для клубу говорю. А так, то я не можу рекомендувати каву на 100%, але попивати, наприклад, чисте експресо для того, щоб себе забезпечити, можна. Чому б і ні? Трішки енергію, коли ти в раціональному харчуванні, просто ти не вийдеш на рівень плюс 5. Щоб вийти на плюс 5, треба позбутись кави. Експрес. Повністю. Так, ну що ж, можна я покажу, що ми купуємо? Подожди. Ну добре. Ось, кавоварка. І така штука. Я буду перший тестити сьогодні. Я ще ніколи не видирав волосся, ну хіба що скотчем, так, чисто по... По тому, коли продивився в фільмах про важких таких, знаєте, атлетів-героїв, то саме там видирав скотчем, які там страждають, видирають і кричать. А зараз ми купуємо це і будемо розраховуватися, йдемо далі, бо тому що нам потрібно вже йти спати і їсти. Прийшли на касу, вже розраховуємо зараз, отут купуємо ті штучки, фіксуємо купівлю, менеджер нам допомагає, тому зараз будемо дивитися. Знижка 21% вийшла. 50 євро економії, так? Все, напевно, вже сьогодні ефір не вийду. Все, все вийшов, все-таки все вийшов, зараз я. Падай містки! Заходиш в день, виходиш ніч. Поможеш? Дякую. Боже, як він близько припаркувався. Як я не люблю цих парковщиків, як він відкривав двері. От, бачите, я стою, і він стоїть от ззаді. От так. Близько-близько. Боляче дивитись, бо може стукнути. Я не можу ніяк з вами попрощатись, тому що я заїхав ще на заправну станцію. Мені зараз заправляють автомобілі. Ми зараз робимо. Валя. Сказали, що не можна. Можна тільки вийти з зони заправки. От зараз заправляють мені машинку. Я не знаю як, але сьогодні день шалений. День якихось таких змін. І знаєте, прикольно, вона така каже, мій ніньо, вона мені говорить, мій хлопчику, вийде, будь ласка, бо тут не можна, типу, бо тут камери їх контролюють, вийде, щоб телефон не був біля заправки. Я пам'ятаю, в Україні я приходив собі там, люди деякі біля заправки просто горили. Прикольно, слава Богу, що вони так контролюють, що за безпеку.
Ляля зараз дозаправляється, я йду оплачувати і все. Тепер я з вами точно вже прощаюся. Ми ще будемо тестувати, напевно, кавову машинку, прикинь, от будемо тестувати безкофеїновій каві перед сном. Подивимось, як спрацює. Погнали! Чао!